привіт, Буенос Ночес, Буенос Діас! Це легендарне шоу, яке дивиться вся країна. Мене звати Міла Єрмєєва, і я проведу тебе за лаштунки танців з зірками. Спонсор бекстейджу «Танці з зірками» – нова пошта, доставка майбутнього. Не змінюй свого ритму життя, замовляй доставку у поштомат та забирай відправлення у своєму під'їзді чи біля роботи в один клік у мобільному додатку. Нова пошта – швидше для тебе! Як то кажуть, hello, it's me, it's гурт творчий! А дайте мені шуму, тут велика команда стоїть, мене аплодує! Які ви круті, які ви класні, you're cool! Oh, and you're cool, and we are cool! Розкажіть мені, будь ласка, як це було співати і допомагати учасникам? Це Ліда Лі, це Олексій Базела, Андрій Джефрі. Я зрозумів. Це було неймовірно бути частиною перформансу, і коли ти граєш, даєш енергію, і одночасно люди танцюють, теж дають енергію, виходить такий суміш енергії, і неймовірно було. Я задоволений, ми насолодилися цим перформансом. Do you like this show? Of course, yes. This couple, Ліда Лі and Олексій? Very entertaining, very nice routine. I think it's beautiful. І дуже енергічно так. Yeah, very energetic. Do you like to dance? Of course. Which one? What about future season Dance with Stars? We don't know yet, but we have to talk to the team. But we think we might actually be here. From what I understand, we might actually be here next year. Вірогідно. It's about Джефрі. What about... Oh my God. Oh, my English is perfect. Андрій, що ти скажеш? Ти готовий брати участь у такому проєкті? Можливо... Треба подумати. А, ми ще й думати будемо. Добре, добре, ми запам'ятаємо, зафіксували цей момент. Я знаю, я була на вашому неймовірному концерті на велотреку. Це було дуже гучно, це було масштабно, це було неймовірно. Які ваші емоції зібрати таку публіку і ще й такий майданчик незвичний? Джефрі, how was your concert? It was beautiful, it was huge. And there are a lot of people who came to support us and listen to our music and you know dance with us. So I felt so much energy that night, so much adrenaline, so much you know, so much sweat passion. Because yes, passion, because we spent so much time practicing and trying to build it all from the ground up. So yeah. It was amazing. Всі, хто були учасниками створення цієї події, виклались на всі 100, ми не спали ночами, на репетиціях весь час і насолодилися просто на максимум. Ну, все, як відбувається тут на проєкті «Танці з зірками», але мені найцікавіше, знаєте що? На вашому концерті брала участь Олександра Заріцька, гурт «Казка». Але чомусь сьогодні ви співали під номер Ліди Лі. Ми вболіваємо за Казку, за Джемалу і за Ліду Лі. Ми підтримуємо її всіх. А чому ми співали під цей номер? Тому що... We can't sing for all of them, you know? We have to sing for one of them, yeah. It's very much money, big money. No. Мабуть, туди пісня ця не дуже підходила під їхній номер, а більше підходила для Ліди Лі, тому ми заспівали там. І це було круто, тому всі разом, давай-давай. Іди сюди, я йду до них, і ми голосуємо за улюблених учасників, як це робить гурт творчий. І ми чекаємо гурт творчий на паркеті. Вони будуть танцювати. Сальса, do you know? Чача? No drink to dance? I can dance, you said no drink. No drink to dance. My God. Yeah, it's we can dance salsa together. It's the best interview in the world. Next year we can dance salsa together on the stage. Разом будете танцювати. О, все, домовились. Хлопці, ви круті. You're cool. Thank you. I love you guys. Тебе з'явилася унікальна можливість поставити питання будь-якій зірковій парі. Усе дуже просто, лише будь-яке питання, яке тобі заманеться, саме під цим відео, і уважно дивись наступний випуск бекстейджу. Адже найкраще ми зачитаємо учасникам, а три особливі отримують подарунок від нової пошти. Нова пошта – це найзручніша доставка, адже не потрібно їхати до відділення, поштомат зовсім близько. Забирай відправлення цілодобово дорогою на роботу після побачення чи гучної вечірки. Нова пошта – зручніше для тебе.
Це був четвертий випуск «Бекстейджу танців з зірками». Я, Міла Єрмієва, щаслива бути разом з вами. Дивіться інші відео на нашому YouTube-каналі, танцюйте з серцем і не забувайте голосувати за улюблених учасників. А ми з вами дуже скоро побачимось.